Усім привіт! Давно ми з вами не бачилися. Я сподіваюся, ви так само раді мене бачити, як і я виходити до вас. Ви сумували, я з'явилася. У цьому відео я розкажу вам, де пропадала, що робила і мої плани на майбутнє, зв'язані безпосередньо з моїм YouTube-каналом. Перше питання, де я пропадала. Якщо не акцентувати увагу на душевних якихось переживань, величезних втратах, я зараз не дуже хочу вдаватися в подробиці особисті, але в мене на те була особиста причина. Я не могла себе зібрати вкупу. Це була і втрата близької людини, і сюди ж можна додати проблеми зі здоров'ям. Тому що після цього відео, коли воно вийде, я його змонтую для вас. Я хочу змонтувати для вас відео, яке знімала на початку травня. Там я розбираю свій літній гардероб. На жаль, там лише маленька, така невеличка частина. Тобто відео довге, але по відношенню до мого гардеробу вона невеличка. Я все ж таки хочу, щоб ви, мої глядачі, які, я впевнена, чекали на це відео, його побачили. І там, в принципі, буде видно, що у мене є деякі проблеми зі здоров'ям. Це також причина моєї відсутності. Я трошки забігла про плани на канал, вже трошки вам розповіла. Після того, як я розібрала гардероб, я зрозуміла, що у мене багато речей. Але той факт, що ми з вами обов'язково підемо в магазин Second Hand, я вас щось познімаю, у мене багато якихось таких творчих, натхненних планів, до яких ми зараз повернемось. Ще просто Дукаліс якусь незрозумілу травку їсть, я дивлюсь на нього. У мене багато є планів, хочу також взагалі виходити, тому що я, можливо, впала в депресію, можливо, я просто настільки переношу все, що сталося, всі втрати, можливо, це так. І хочу разом з вами проводити більше часу. Обіцяю, відео будуть виходити частіше. Ще за цей час я, знаєте, для того, щоб мені стало легше, я, можна сказати, вималювалась. Остання моя робота, я сьогодні закінчила, ось такі пташки патріотичні. Це вони з дерева такі вони. Пахнуть, знаєте, такими копченим якимось м'ясом. Ну, мені, наприклад, так. І вони з двох сторін такі. Це я як прикрасу, напевно, на сумочки комусь подарую. Сава захотів собі машину таку повісти. Ну, і подушці я також обіцяла, так що вони розлетяться. На минулому тижні я закінчила холст. Тут маки таке в українському стилі, підібрала рамочку, вона була такого зеленого кольору, я перекрила трошки перламутровим, додала такого відтінку, як мені здається, така фактурна вийшла робота. Я сподіваюся, що мене взагалі добре чути. Я сподіваюся. Я знайшла свій графін, поставила троянду, так видно вам. Гарний дуже графін, я його обіцяла подарувати своїй підписниці. Якщо вона дивиться, то я чекаю від неї коментар. І щоб це відео, до речі, щоб це відео побачило більше людей, будь ласка, поставте лайк і напишіть коментар. Ми з вами знову будемо спілкуватися ось в такому режимі. Знаєте, ви мені пишете, я вам відповідаю, і ми тим самим підвищимо активність мого каналу. І я закінчила роботу, яка дуже довго мене чекала. Це така гарна робота, вона в червоно-чорно-білих кольорах. Тут білого не так багато, як вам здається, вона також досить гарна. Мені подобається, вона ніякої, так, знаєте, такої нагрузки немає, навантаження такого, але вона гарна. Планувала її закінчити ще 2 роки назад, тут там такі стебла були і чорні елементи, повністю закінчила. Єдине, що в кольорах в мене були сумніви, але вийшло класно. Якісь процеси я також знімала на камеру, ще перелакувала. Знайшла просто цілу коробку своїх робіт. Чесно вам скажу, мені навіть, знаєте, я не пам'ятаю, чому я саме в коробку ці всі роботи помістила, чому я ніколи нікому їх не показую. Знаєте, я малюю, деякі роботи займають у мене не один місяць. І виходить так, я не знаю, що в мене там відвалилося, не один місяць, і вийшло так, що я навіть ці роботи нікому не показую. Також перекрила я шкатулку, це шкатулка така велика, розписна, моїй особистій колекції, так скажемо. Тут була пляшка з вином я подарувала, вона також була розписана.
І в мене залишилася шкатулка, перелакувала її і перелакувала також деякі свої роботи. Ви знаєте, що в мене був магазин «Богиня шопінгу». Ця сторінка так і залишилася, але всі речі я видалила. І в останніх своїх відео я розказувала вам, що перемістила речі, які є у мене в наявності, на шафу. Я також для вас посилання залишу. Звільнила цю сторінку, можливо, викладати буду свої роботи, які викладатиму свої роботи, які у мене є. Це скоріш за все, і хочу знову вести свій акаунт на Etsy. Якийсь вітер вже зірвався. Я скажу вам, це просто наша з вами плата за те, що ми в такій зеленій зоні з вами знаходимося. Я хотіла взагалі вас до качелі туди, якби в садок мені показати, але там взагалі якось темновато, тут я парасолю, знаєте, цю садову поставу, наче добре видно, буду вже бачити, коли монтуватиму відео. Я трошки заговорююсь, мені здається, я втратила оце ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, як я завжди з вами спілкуюся. І також напишіть, будь ласка, про спілкування, які б відео ви хотіли бачити. Я знаю, найчастіше запитання – це навіть не секонд-хенд, не піди там, покажи щось, розкажи щось про свій гардероб, а якісь такі питання особисті, які вас цікавлять. Я сподіваюся, в мене вистачить натхнення зробити питання-відповідь. Ну що ж, дорогі мої глядачі, на цьому я з вами прощаюсь. Говорю вам до скорої зустрічі. Я з нетерпінням її буду чекати. Рада, що я знову повернулася.